Різдвяна ялинка засяяла і біля Капітолія. Запалив вогники цього року 11-річний Рідлі Брандмайер з невеличкого містечка у Монтані. Хлопці обрали для цієї церемонії за неймовірну силу духу. Рідлі через нещасний випадок лишився інвалідом, але не відступив перед труднощами. Він активно займається спортом і громадською діяльністю. Тож право запалити різдвяні вогники на головній ялинці країни дісталося саме йому. Цьогоріч зелену красуню за вишки 24 метри на капітолійський пагорб привезли за тисячі кілометрів в національного парку Кутеней.